там ветерочек, да? Ветерочек идет, все. Отже, продовжимо ми слідкувати за матчами футбольної ветеранської суперліги. І зараз ми спостерігаємо за поєдинком другого туру, саме у групі Б, в якому зараз грають між собою команди Ятерні 80, місто Умань та Володимирівка Волинська область. Команда Ятерні 80 грає у зелено-чорній формі, відповідно у блакитно-білій формі грає команда Володимирівка. Вона є сьогодні господарем майданчиком за протоколом саме у цьому поєдинку, тому, власне кажучи, з неї ми і розпочнемо знайомство саме з учасниками поєдинку. Отже, склад Володимирівки, перший номер Владислав Лисенко та 37-й Віталій Дінюшкін, це воротарі. Польові гравці, 18-й номер Сергій Подопригора, 8-й Андрій Главацький, 7-й Сергій Піддубний, 15-й Сергій Степанюк, 13-й Максим Коптів, 4-й Роман Кіндратів, 5-й Андрій Федюк, 10-й Юрій Кудінов, 2-й Віктор Українець, 11-й Віктор Кращенко, 14-й Сергій Чепурнюк, 6-й Вадим Швець, 3-й Володимир Підкіпняк, 22-й Олег Костюк. Що стосується команди Ятрань-80, то тут такий склад. Вратарі, перший номер Володимир Щербина та 12-й Сергій Сорокін. Польові гравці, 33-й номер Сергій Ірєпін, 3-й Володимир Тригубов, 8-й Олександр Мамбик, 2-й Дмитро Казанюк, 7-й Олександр Казанюк, 8-й Веніамін Білоус, 14-й Олег Сокирка, 16-й Павло Куцей, 18-й Валерій Бойко, 17-й Олександр Тарасенко, 10-й Сергій Афлаторли, 9-й Андрій Запорожан, 13-й Олег Лобанов, 4-й Олександр Притула, 44-й Олександр Чорнодід, 19-й Руслан Лут і 55-й Олександр Однороженко. Арбітри цієї зустрічі два Руслани, це Руслан Хоботов та Руслан Лутій. Ну і зараз бачимо, що намагається Ятерні атакувати, але тут вибиває м'яч голкіпер Владислав Лисенко, голкіпер Володимирівки. У попередньому поєдинку, якщо ви бачили, то команда Кудрівка Ветеранс здобула перемогу над командою Гірникспорт з рахунком 3-1. Це означає, що команда Гірникспорт втратила шанси на вихід до півфіналу Суперліга. Зараз що у нас тут дісталося обом гравцям, і вратареві Гірникспорту, і гравцеві Володимирівки. Тут арбітри якраз пенальті не дали, але проблема в тому, що обидва гравці зараз постраждали, і сподіваємося, що з ними все гаразд буде, і вони зможуть продовжити боротьбу. Ну і продовжуючи тему саме попередніх матчів, я нагадаю також, що Володимирівка обіграла Гірникспорт у матчі першого туру. Ну і також у матчі першого туру Ятрань зіграла в нічию з Кудрівкою. Це означає, що наразі у Ятрані одне очко, відповідно у Кудрівки вже 4. І якщо Ятрань зараз переможе, то у неї теж буде 4 пункти. Відповідно, якщо переможе Володимирівка, то у неї буде 6 залікових балів. Ну і зараз бачимо, що Кудрівка намагається йти вперед. Намагаються вони, тобто гравці Кудрівки, момент собі створити. Кудінов йде пас на свого партнера, на 15-го номера саме Сергія Степанюка, але тут не зміг Степанюку акцентовано пробити по м'ячу, тому цей момент було змарновано. Ну і зрештою буде зараз аут для Володимирівки. Роман Кіндратів зараз на м'ячі, віддає пас на свого партнера, на Андрія Федюка. Андрій Федюк зараз знову тут намагається набрати хід. Також тут бачимо
На полі зараз присутній підкіпняк. Зараз момент може бути у Ятрані. Тут що? Не було. Не було фолу, показують арбітри. Показує Руслан Ховатов, що там не було порушення правил. Ну, можна сказати, що десь зараз підвищують градус гри арбітри. Вона і так, в принципі, для обох команд зараз важлива та принципова. І арбітри трохи зараз дають саме підвищити градус гри, підвищити десь і жорсткість гри. Зараз Степанюк, там ще Степанюк обігрує, який косо Степанюків простріляє Степанюк, але надається його партнеру по команді забити. Непоганий зараз дріблінг Степанюк проти Демістерона, зараз відповідь може бути у Ятрані, і що тут? Тут фол однозначно. І жовта картка буде Андрію Федіку. Ну і Ятрань зараз здобуває право на штрафний, як ми бачимо. Ятрань зараз дійсно виходила в непогану атаку, і вона могла закінчитись неприємностями для команди з Волинської області, але подивимось, що буде зараз після цього штрафного, який виконуватиме Ятрань, зокрема, зараз на мічі сьомий номер цієї команди Олександр Казанюк. Тут, бачимо, відбувається Володимирівка, але Казанюк навішує у штрафний майданчик та перш на мічі Кіндратів, ну і зараз, бачимо, відбувається таки Володимирівка. Володимирівка зараз знову намагається атакувати Степанюк, дає пас на підкіпняка, той далі віддавав передачу в напрямку ще одного суперника команди, а саме в напрямку Кращенка, до Кращенка м'яч не дійшов. Ну і вже знову Ятрин починає свою нову атаку. Ну і бачимо ми, що обидві команди зараз так по-спортивному заведені. В принципі, розуміють вони і гравці Ятрині, і гравці Володимирівки, що для них цей матч однозначно багато важить, особливо в контексті турнірної боротьби. Тому я думаю, що сьогодні багато емоцій буде, багато боротьби буде, багато протистоянь таких локальних. Але нам хотілося б, щоб всякі ці протистояння були в межах правил, це по-перше, по-друге, щоб всякі у нас було більше голів, а не саме таких протистоянь, так би мовити, кістка в кістку. Ну і зараз ще момент біля воріт Володимирівки. Тут знову бачимо, на вістрі таки був Олександр Казанюк, але цього разу не вдалося йому нічого зробити біля воріт Владислава Лисенка. Владислав Лисенко зараз буде вводити м'яч у гру від своїх воріт. Непогано зараз. І точно передача на Степанюка. Я вже справа, що Степанюк не зміг вдало прийняти цей м'яч, але відзначаємо ми саме передачу точно від Лисенка. А от зараз для Володимирівка, тут уже Роман Кіндратів хотів аут викинути, але не з тієї точки, показує Руслан Хоботов. Ну, дуже добре знають один одного Руслан Хоботов та Роман Кіндратів, тому вони, звісно, знайшли одразу спільну мову. Намагається зараз Ятрин 80 намацати слабкі місця у захисті Володимирівки. Цього не вдалося зробити іншими суперниками Володимирівка, а саме команді Гірник Спорт. Натомість це зараз робить команда з Черкащини. І, в принципі, я скажу, що іноді доводиться таки попрацювати в захисті Володимирівця, але зараз Володимирівка в атаці і пробивав Степанюк, але
Не зміг він пробити точно, хоча непоганий рейд він зараз зробив. Інша справа, що, можливо, після цього рейду вже сил на удар не вистачило у 15-го номера Володимирівки. Тому поки у нас рахунок 0-0. Два бублики у нас на табло. Підказує мені Руслан Миколаєвич, Хотов, що нібито в українській мові немає бубликів, але я, по-перше, чув деякі коментарі, що якраз деякі наші спортивні коментатори кажуть два бублики на табло, тому вони є. І наскільки я пам'ятаю, навіть в українській літературі якраз бублики теж згадувались, тому Руслану Миколаївичу, я думаю, що все-таки потрібно трохи почитати українську літературу. Тим часом Володимирівка знову такий класний підкат зараз у виконанні одного з гравців Ятрані. Подивимось, хто це був. Це, мабуть, був зараз другий номер Ятрані, а саме Дмитро Казанюк. Схоже, він там якраз був у епіцентрі подій. Але знову атакує зараз. Володимирівка і хороший удар зараз здалеку, але не точний. Проте був потужний удар, погодьтесь. Поки що на СД перечитаємо матч між Володимирівкою та Ятрані. Зараз піддубний до м'ячі, проти нього два суперника, але піддубний м'яч дає далі. Тут підключається підкіпняк, пробиває він! І тут же рятує свою команду Володимир Щербина, голкіпер команди Ятрань 80. Але звертаю увагу на те, що зараз вже Володимирівка поступово починає підтискати своїх візаві. Ну і зараз ще один сейв від Щербини. Тут трохи невдало м'яч відскочив, але все гаразд тут було. Тут поборовся Щербина з Кудіновим, але тут все обійшлося без порушень правил. Це по-перше, по-друге, без травм. Ну і по-третє, що важливо для Ятрані, зараз без... О, зараз ще один сейв Щербини! Капітальна інтервенція Щербини! Продовжує зараз тиснути Володимирівка. Володимирівка, очевидь, зараз вже зрозуміла, як можна грати проти команди з Умані, тому і починає потроху команда з Волині грати першим номером. Але зараз вже Ятрін намагається проти, бачимо, втрачає м'яч після розіграшу ауту восьмий номер уманської команди, а саме Вінімін Білоус. Він тут якраз був в епіцентрі подій. Піддубний зараз на м'ячі. Обігрує зараз піддубний одного суперника, чи обіграє другого, обігрує другого, піддубний. Тут на третьому зупиняється, вже піддубного намагаються з'їсти суперники, але піддубний залишається з м'ячем і дає пас далі. Ну і тут далі вже Федюк прорває, але удар Федюка блокується, підбирання за Володимирівкою. На Кіндратіва зараз грають блакитно-білі. Кіндратів. Пас на піддубного, він зараз вільний. Піддубний. Знову піддубний, зараз суперник одного біре, прострілює, він тут не забиває. Партнери піддубного, два моменти було Володимирівки. Мав там забивати підкіпняк, мав там забивати Кудінов, але лише кутовий зараз заробляє Володимирівка для себе. Поки що 0-0 у нас, але погодьтесь, надто багато подій вже сталося протягом цього часу, тому можна сказати, що гол назріває. І судячи з останніх подій, то він якраз назріває у ворота Ятрані 80. Але Ятрін вже зарекомендував себе як команда, яка може гостро контратакувати, тому обороні Володимирівки потрібно бути більш уважною саме з атакувальними спробами зелено-чорних. Федюк зараз на м'ячі, Федюк поки що сам іде. Федюк.
Федюк далі сам іде і пробиває з дальньої дистанції Федюк, але тут був рикошет від підбирання, зрештою, за партнером Федюка Степанюк зараз не отримує передачу від піддубного. Намагався зараз Федюк пробити дійсно з дальньої відстані, але його удар був заблокований. Ну і зрештою лунає у нас свисток про закінчення першого тайму. Поки що у нас 0-0 після 15 хвилин гри. І ми йдемо на перерву. Сказать можно типа там, но нет. Сушки. Да? Надо проверить в телефоне. Нету? Ты лично вывозишь эту фигню? Или это Вадик дал? А я пришел, тут уже была. Да. Все, поехали. Вратарь есть. Розпочався у нас ще на другий тайм матчі між командами Володимирівка та Ятрим 80. Після першого тайму у нас рахунок 0-0. Але я скажу, що цікавий, в принципі, перший тайм був. І багато моментів було. Причому треба сказати, що під кінець першого тайму Володимирівка активізувалася, і вона багато моментів саме почала створювати біля воріт Ятрані. Як буде зараз, подивимось. В попередньому поєдинку, коли Володимирівка грала проти Гівникспорту, то Володимирівка вирішила питання щодо підсумкового результату вже у другому таймі. Тому подивимось, як цього разу у другому таймі поводитимуть себе блакитно-білі. Зараз вони намагаються пресунувати, але втрачає зараз м'яч представники Волині. Зараз атакує Ятрань 80, зокрема йде зараз вперед з м'ячем Олег Сакирка. Він прострілює зараз, але тут його простріл не стає гольовим, хоча там було кому його замкнути.
Володимирівка зараз намагається вже свої таки відповідати, поки що, бачимо, не дається закріпитися волинянам на чужій половині майданчику грати. Вони зараз через Лисика, Кіндратів м'яч отримує, далі віддає пас на свого партнера, на Федюка. Кіпняк далі віддає пас на свого партнера, на Костюка. Втрачають зараз м'яч гравці Володимирівки. Тут вже, бачимо, контролює м'яч для своєї команди Білоус. І саме команда у золочій формі, тут Тетянь 80 зараз намагалася атакувати, але втрачає м'яч зараз команда Чекащини, тому що не зовсім вдало передачу Тарасенко віддав на свого партнера по команді. Швидко автор зіграли вже гравці Володимирівки. Підкіпняк, він зараз віддає пас на свого партнера, на того ж таки Костюка. Зараз не доходить знову ж таки м'яч до штрафного майданчику у манців. Тут вони вже вдало грають у захисті, але я так розумію, що зробили якісь висновки після першого тайму гравці команди Тернів 80, тому зараз вони намагаються не давати можливості саме доводити м'яч до штрафного майданчику гравцям Володимирівки. Тим не менш, останнім часом, знову ж таки, бачимо, що Володимирівка починає тиснути. Степанюк зараз на м'ячі прорває, він і влучає Степанюк у ворота! Більярдний удар зараз був від Степанюка, і рахунок стає 1-0 на користь Володимирівки у цьому поєдинку. Ну от той тиск, що був у команди з Волині у першому таймі, він зараз теж дає ці знаки. І тепер подивимося, чим буде тобі команда з Умані. Що зараз придумають зелено-чорні у цьому другому таймі. Тепер їм потрібно відіграватися. В принципі, рахунок такий, що, думаю, дозволяє шанси на те, щоб відігратися команді, яка зараз поступається, власне кажучи. Ну і подивимось, що зараз буде придумувати команда Ятерні 80. Але поки що лише позиційні атаки у команди з Умані тривають, і до того ж вони зараз ще й руйнуються володимирівцями. На м'ячі зараз бачимо Афлатерли, він тут зараз був, Олексій Афлатерли, зараз вже бачимо його і інші партнери по команді. Намагаються будувати атаку, зокрема тут бачимо ми і Володимир Тригуба. Зараз хороша передача на Казанюка, то віддає на Афлатерли, і тут фалить проти Афлатерли Степанюк якраз. Автор поки що єдиного голу у нашій зустрічі. Ну і одразу розігрують умовці штрафний удар по воротах цього разу, дальній кут вицілював зараз. Гравець Ятрані, це Тарасенко був, бачив він, що є незахищений кут у Владислава Лисенка, але не влучив зараз Тарасенко у цей дальній кут воріт Володимирівки. Погодитись було небезпечно, але пощастило команді з Волині, що м'яч не влучив у рамку. Зараз ми побачили класний прийом м'яча від Руслана Хоботова. Руслан Миколаєвич згадує свою футзальну молодість. Ну, а тим часом Володимирівка атакує знову. Костюк віддає пас далі на підкіпняка, той далі залучає до цієї атаки суперника по команді. Зокрема, бачимо, іде у нас таки лівим флангом, але простір не дається зробити команді з Волині. Натомість зараз вже може бути швидка контратака у Ятрані, йде перед Валерій Бойко, 18 номер, тут, щоправда, змушений він зупинитись і йде пас назад Бойко, тут є кому відгукнутися, зокрема, тут Павло Куций м'яч отримав, ну і зрештою зі швидкої атаки на позиційну вона перетворюється. Дуже швидко Володимирівка назад повернулася і не дала вона зробити швидку відповідь команді з Умані. Нагадаю, що 1-0 наразі рахунок у нашому поєдинку. Ну і
Я думаю, в разі, знову ж таки, якщо рахунок такий залишиться на користь Володимиріку, то можна буде вже її віддати з виходом до півфіналу Суперліги. Відповідно, у нас ситуація в групі буде вже поступово прояснятися. Не став зараз Федюк пробувати, тому що там вже на нього набігав суперник, але зараз може бути контратака у Ятрані. Подивимось, чи вона завершиться. Удар Казанюка по воротах, Лисенко забирає м'яч, спокійно він це робить. Бачив він удар капітана Ятрані, але не став він так вже карколом настрибати. Просто легко, надійно стрибнув у кут і забрав м'яч Владислав Лисенко. Так що для Володимирівки наразі, як то кажуть, поляки в шістку по жонтку. Тобто все в порядку. Знову зараз Володимирік на м'ячі, як ми бачимо, Кудінов. Він тут віддає пас на Костюка, то і назад віддає. Тут є комусь грати, тут бачимо, що вже втрачає м'яч Володимирівка, але ненадовго. Українець зараз на м'ячі віддає пас на Піддубного. Піддубний, поки що сам він йде, Піддубний може бігати, таке бігає зараз Піддубний одного суперника, але далі таки не дається йому перейти до воріт, що правда, аут заробляє Сергій Олександрович. Такий цікавий епізод. Я розповідав вже, що Сергій Піддубний 2 роки тому грав у першій лізі чемпіонату України з футзалу за Любат разом зі своїм сином Романом. І таку історію я вам розповім саме про сина Сергія Піддубного Романа. Коли тільки я почав коментувати матчі саме дитячо-юнацькі у рамках футзальних дитячих турнірів, то якраз мав честь познайомитися тоді з командою «Дівча номер 4» 2006 року народження, і там якраз грав Роман Піддубний. Ну, звісно, я ж то знаю, що це син Сергія Піддубного, і я його почав називати Роман Сергійович, і тоді Роман Піддубний попросив мене, щоб я не називав його по-батькові, тому що ну, йому було незручно перед партнерами по команді. Тому я надалі його називаю просто Роман Піддубний. Зараз бачимо, Ятрань м'яч втрачає, і Володимирівка знову в атаці. Українець пробуває зараз, але прямо туди, де Щербина знаходився. Кілька сейвів у Щербини було в першому таймі, пам'ятаємо, коли саме під кінець першої 15-ї хвилинки Щербина зробив кілька таких хороших сейвів і не дав він забити Володимирівці. Зараз вже, нагадаю, Володимирівка веде в рахунку 1-0, і Ятрані потрібно відіграватися у цій грі. Команді з Умані потрібно знайти ключі до воріт Владислава Лисенка і не тільки знайти, а й відкрити ворота Владислава Лисенка. А це поки що не вдається команді з Черкащини. Піддубний зараз пас віддає на патне по команді, але тут читається цей пас від Сергія Піддубного гравцями Ятрані. Ну і відповідно не вдається Володимирівці організувати свою атаку. Натомість те ж саме не дається і Ятрані, як ми бачимо, аут буде для команди Володимирівка. І бачимо, що Володимирівка одразу з акцентом на атаку виконує цей аут. Тут дісталося гравцеві Володимирівки. Ну, зараз, начебто, все гаразд. А, от розіграли зараз гравці Володимирівки у цьому епізоді, але одразу ж фактично м'яч і втратили. Проте бачимо, що пресингують гравці Володимирівки, але пресингують з фолом. Тут Коптєв трохи перестарався. Готовий часом розігрує зараз
Тра намагається вона швидко розігрувати свою атаку. Ну, в принципі, це зрозуміло, тому що часу небагато залишилось до кінця першого тайму. І до того, що часто не чистий, а брудний. Зараз момент може бути у Володимирки, підобний дає пас на Коптєва, але не дається Коптєву цю передачу втілити у гол. Зараз же відповідь одразу може бути у Ятрані. Подивимось, чим цей відповідь закінчиться. Тут намагався пройти перед Репін, але трохи призупинив він дії своєї команди. Ну і зрештою зараз, ну, знову ж таки, позиційна така у Ятрані відбувається, але до удару справа не доходить. Знову тут все біля своїх вирів контролює Володимирівка. Коптєв зараз віддає пас на Степанюка. Той далі на інший фланг віддає передачу на Федюка, але ця передача адресата свого не знаходить. Мчить на зміну зараз Коптєв. Ну а Ятрань знову ж таки намагається знайти якусь можливість для того, щоб вразити ворота Владислава Лисика, але поки що ніць не вдається зробити команді з Умані, можливо, зараз, але зараз відбуваються волиняни. Піддубний зараз намагався прибукати м'яч, але фактично зараз він подорував між суперникою, і зараз знову волиняни змушені відігравати у захисті, а тут була небезпечна гра з боку 14-го номера команди з Умані Олега Сокирки, і зрештою, вільний удар зараз показує Руслан Хоботов. Продовжується зараз гра, і вже знову йде перед Андрій Федюк. Зрештою, назад пас Федюк віддає, піддубний. Продовжується зараз атака від Володимирівки. Піддубний зараз не дає Афлатарли м'яч прийняти. І зараз, знову ж таки, Сергій Піддубний контролює. Так от далі віддає пас на Підкіпняка. Ну, а той далі на Федюка пас віддає. Широким фронтом зараз грають гравці. Володимирівка, зараз хороший пас був у напрямку Кудінова, але випередив того Щербина, хоча, як на мене, з одного боку непоганий розвиток атаки був, а з іншого боку можна було б спробувати зіграти і на вільного Піддубного. Він там був абсолютно вільний, міг би зараз він загострити атаку своєї команди. Але інший вектор атаку обрали волиняни, і ми вже побачили, чим це закінчилося. Володимирівка зараз знову м'яч собі володіння забирає. Ну ось така передача зараз у напрямку єдиного гравця, який попереду знаходився, а там якраз Караченко був. Ну і зараз Щербина на Флотерли пас дає. Флотерли поки що сам іде. І віддає пас у напрямку штрафного майданчику, але тут все відбувають гравці Володимирівки. Дуже чітко та злагоджено у захисті діють волиняни у цих епізодах, погодьтесь. Але Ятрань таки шукає можливості. Зараз момент біля воріт Володимирівки. І що тут у нас було? Апелюють знову гравці Ятрані, що нібито мав би бути пенальті, але арбітри нічого тут поки що не дають. Щось зараз консультуються між собою Руслан Лутій та Руслан Хоботов. Ми подивимося, чим це все закінчиться. А закінчується це, вочевидь, аутом у виконанні Ятрані. Зараз була така силова подача з ауту, але відбили її володимирівці. Зараз Афлатерли віддає пас на свого партнера, саме на Білоуса. Ну і далі вже тут Казанюк намагається врятувати м'яч, Казанюк Дмитро.
Але, як ми бачимо, його зусилля були марними, і зараз був аут у Володимирівка, але після цього ауту вже у нас пролунав свисток по закінченню цієї гри. Ну і знову-таки з рахунком 1-0 перемагає Володимирівка, і вона зараз здобуває другу перемогу поспіль. І